представляємо наш колектив «Гармонія Сходу», якому, до речі, в цьому році вже 20 років. 20 років існує цей колектив. І сьогодні у нас такий своєрідний концерт-іспит. Це буде магістр диригувати і бакалаври. І наші студенти підготували такі сольні номери. Сподіваюся, що всім буде цікаво. І зараз я запрошую нашу ведучу Катерину, яка буде вести наш концерт. Концерт-іспит на здобуття кваліфікаційного рівня магістр диригує Чен Шітін, клас кандидата педагогічних наук, доцента Воловицької Надії, провідний концертмейстер Борова Тетяна. Джузеппе Верді, хор полонених з опери «Набуко».
Побажання батьків своїм дітям жити в мирі, в злагоді і бути щасливими. Тянь лей, тань-тянь, побажання.相与你相拥，而我将爱你。
Шамо прозвучить його твір «Яблуневий цвіт», аранжування для хору Романа Костєва. Коваленко Інна. Хор «Гармонія Сходу». А зараз запрошуємо на сцену професора Людмилу Панків і магістра першого року навчання Джан Хао. Астор Піаццола, Лібертанго.
магістр першого року навчання. Чому
курсу. Китайська пісня «Свято вівтарів» виконує Джан Сян, магістр першого року навчання. Концертмейстер Джан Хао, магістр першого року навчання.
Арія Тореодора з опери Кармен. Виконує Джань Можань, магістр першого року навчання у музичної академії імені Петра Чайковського. клас кандидата педагогічних наук професора Коваленко Інни, провідний концертмейстер Іванова Олена, Джузеппе Верді, хор полонених з опери «Набукко».
провідний концертмейстер Борова Тетяна, Олечандро Консолейсо, Убі Карітас. Thank you.
провідний концертмейстер Кілібарда Анна, Вадим Якимець, Пречистая Діва. артиста України, доцента Халавчука Віталія, провідний концертмейстер Кілібарда Анна. Тянь Лень, тань-тянь, побажання.
яблуневий цвіт. Тарас Шевченко. Обробка для хору Левка Ревуцького. Заповіт. Диригує Чен Цзіньці, магістр першого курсу. Oh
Пілаш, Михайло Ткач. Аранжування для хору Романа Костєва. Сину качки летять. Соло Джан Хао. Диригує Ліна, аспірантка 3-го курсу навчання.
бакалавра Ван Зюань. Якому не було програми, ми вирішили показати всі наші таланти. Бо в нашому Українському державному університеті навчають всьому. І співати, і грати, і диригувати. І, мабуть, скоро буде ще один вид мистецтва. Ще й танцювати. Добрый вечер. Сейчас поехали. Let's go. Три, два, один, let's go! Everybody jump, jump, jump! Вже на кінець нашої програми концерту прозвучить молитва за Україну. Ми всі сподіваємося, що війна скоро закінчиться, що буде мир на всій планеті, що війни відійдуть в минуле. І зараз приєднуйтесь до нас, ми співаємо молитву за Україну. Диригує аспірантка У Жалкан.